У 2012 році після численних скарг місцевих жителів одна зі свиноферм села Чупівці закупила спеціальні очисні споруди, аби відходи підприємства не витікали за межі відстійника. Зараз тварині відходи знову потрапляють на угіддя селян та за межі штучного озера, котре займає площу більше 3,5 гектара. Кожен божий вечір не можна нічим дихати. Настільки вонь, вибачте, така вонь, що неможливо. Понимаете? І треба розібратися. Ми давно говорили їм, і депутатам, і председателю цієї ради, всім говорили. Працівник сільської насосної станції каже, відходи потрапляють в місцеву річку і забруднюють її. Через цю проблему тут неодноразово гинула риба. Вода також потрапляє до латориці. Відповідно, можливе виникнення надзвичайної ситуації в районі. Прямо так з боку. Кидали туди, там собаки то все розтягали, сюди-туди. Актів тим багато вже присталось при мені, того, що і нас визивали отсюди. Аби з'ясувати, чому власник свиноферми не виводить відходи через крематорій, створили робочу групу. Наразі екологи, санепідемологи та ветеринари намагалися дослідити екологічну проблему. Однак представники підприємства коментувати ситуацію навідріз відмовилися. Заберіть камені, бо я виключу охорону. Такі речі не відбувалися. Я забороняю, як керівник підприємства, забороняю на приватному підприємстві робити зйом. Два тижні тому до обласної адміністрації анонімно надіслали фотознімки відстійника, на котрих зафіксовані тваринні відходи. Відтак ситуацію знову почали вирішувати на рівні керівництва краю. Перший дзвінок був у 2012 році, тоді, коли у селі було наводнення. І мешканці цього населеного пункту пам'ятають, що тоді було. Тоді на самому ділі спустили верхнє озеро, яке знаходиться вище, скажімо, свинокомплексу, яке з тою водою забрало ті всі фікалії, які понесло в село. На рівні села питання досі не вирішували. Сільський голова каже, скарги від селян до нього не надходили. Скарг більше від людей не поступало. Коли була одна скарга від мешканців, депутати її на сесії підняли, озвучили. Оглянувши підприємство, робоча група склала свої результати дослідження. Висновки оприлюднили члени комісії. Було проведено його обстеження, де ми зафіксували факти, є деякі факти порушення ветеринарних вимог. Це було по земному сховищу трошки переповнене до практично мети, що якщо десь будуть якісь великі опади, так, опади, що може бути їхнє притікання або привести до якоїсь неприємної ситуації для населення. 16 січня будуть відомі результати досліджень місцевої води, а трохи згодом свою оцінку надасть санепідемстанція. Якщо на території ферми знайдуть порушення, то цією справою займатиметься прокуратура.